Допомога надається у рамках співпраці із Червоним Хрестом Франції за фінансової підтримки посольства цієї країни та призначена для малозабезпечених людей похилого віку старше 60 років, каже голова обласної організації товариства Червоного Хреста України Оксана Бекетова. Сьогодні ми отримали другий транш продуктових наборів. Це стало можливим завдяки багатолітній співпраці з французьким Червоним Хрестом за підтримки французького посольства. І сьогодні ще 500 осіб нашої області отримують продуктові набори. Вартість кожного з них – 400 гривень. За словами Оксани Бекетової, раніше таку допомогу вже отримала 1000 жителів Запорізької області.